Сьогодні в програмі: картопля в дефіциті, посуха нищить урожай. Санкції проти сала, Москва шукає заміну українській продукції. Нові технології на полях, під Києвом показали сучасну агротехніку. Українцям загрожує дефіцит картоплі. Через посуху цьогорічний врожай буде значно нижчим. Експерти оцінили шкоду від спеки в господарствах Житомирщини, Київщини та Чернігівщини. Також до падіння врожайності призвело скорочення полів під посадку. Цього року картоплею засадили на чверть менше угідь, як торік. В Україні продовжують вирізати птицю. За рік поголів'я скоротилося на 5%. Нині в країні залишилося майже 250 тисяч птахів. Про це повідомляють у Держкомстаті. На птахофабриках позбулися майже 9% курей. У приватних подвір'ях вирізали лише 1% птиці. Санкції проти сала. Замість українського росіяни їстимуть китайське сало. Замінити продукт обіцяють через ембарго до України. Втім, без продукту Росія не залишиться, запевнив міністр сільського господарства Федерації Олександр Ткачов. Імпортуватимуть продукти з Китаю і Південної Америки. Нагадаємо, протягом тижня в Росії спалили майже 900 тонн продуктів з Євросоюзу. Сучасна сільськогосподарська техніка на ланах під Києвом. Компанія «Агротемп» представила обробні та посівні агрегати на дні поля. У розположних гостей цікавила мобільна сушарка «Мекмар». Вона сушить вологе зерно відразу у полі. Такий міні-елеватор готує врожай до тривалого зберігання. Працює сушарка на диспальному, електриці та газі. У 20 кілометрах загрузки і з потужністю производства готового вже матеріалу з вигрузки 150 тонн. Унікальність даної моделі заключається ще в тому, що через те, що використовується вона як мобільна, на неї не потрібно ніяких проєктних документацій. Нова модель рулонного прес-підбирача «Крони» швидко пресує сіно та економить час на вивантаженні. Ще одна новинка – це комбінована сівалка «Корона». Не лише засіває, а й обробляє ґрунт перед посівом. Унікальність її в тому, що замість зернової секції на дану сівалку може ставитись секція точного висіву, від сівалки точного висіву. І вона може висівати, крім зернових культур, ще просапні, такі як кукуруза, соняшник, соя, цукровий буряк. Чеський трактор «Зетр» демонстрували із легендарними плугами «Лемкен». Переваги машини – надійність та економність, а також комфорт для механізатора. Даний трактор обладнаний гідропідсилювачем керма, що забезпечує легкий поворот самого руля, турбогінтачем і інтеркулером, що забезпечує йому додаткову потужність при необхідності. Для фермерів, яким бракує коштів, компанія-дилер пропонує індивідуальні програми фінансування. В агротемпі можна оновити техніку, відремонтувати стару і навіть пройти сервісне обслуговування. Білоруський комбайн з двигуном «Мерседес» незабаром з'явиться в Україні. Виробники техніки вже готові постачати новинки для вітчизняних аграріїв. Комбайни з двигунами економічного класу розроблені для країн Євросоюзу. Нову модель оснащено молотильно-сепаруючим пристроєм шириною 1500 мм. Родзинка зернового комбайна – великий діаметр барабана. Це забезпечує стабільність обмолоту при збиранні важких, засмічених та вологих хлібів. Спеціальна повнопривідна версія комбайна ефективна на нерівних ґрунтах.